реконструкції полягає в незначних змінах геометричних параметрів, але в процесі цієї реконструкції вони до упорядження фасадів просять вас погодити їхні брендові вивіски АТБ Market. Тобто фасад пропрацьований відповідними фахівцями, на мою думку, вони туди вписуються досить лаконічно. Трошки зміняться геометричні параметри по площі забудови, там буде добудована якась додаткова рампа для завантаження продукції і надбудова частини другого поверху. Але ж, знову ж таки, стіни, все добре. Ні, я розумію, але ж вони пройшли усю процедуру узгоджень, починаючи з розробки детального плану території, отримали відповідний дозвіл на початок будівельних робіт. Тобто, вони дотримані перед магазином, ту ділянку, яка вічно в грязі, тому вони її... Ну, наскільки мені відомо, ця ділянка, вона знаходиться в межах червоних ліній, і вона не відведена безпосередньо АТБ. Але, наскільки мені відомо, вони ввели певні перемовини і хочуть облаштувати цю ділянку під автостоянку. Представник компанії АТБ, ми з ними домовилися, оскільки вони і не заперечували про те, вони за відведення парковки. Єдине, що ми не можемо їм відвести цю земельну ділянку, ну, у власність або в оренду, тому що вона в межах червоних ліній. Ми домовилися про наступне, що вона залишається в межах міста, ну, у власності міста, але вони за власний кошт повністю роблять там парковку, асфальтують, за власний кошт встановлюють бордюрний камінь, ну, наносять дорожню розмітку. Вони замовили проєкт схеми організації дорожнього руху. Вони були в обласному колишньому ДАІ в поліції. Вони погодили цю схему організації дорожнього руху. Тобто, ну, по цьому питанню пообіцяли, що там буде парковка. Це дуже добре. Тому що у нас довго йшли з ними думки. Ми спочатку хотіли там організовувати, можливо, клумбу, але зрозуміли, що там наскільки поток автомобілів, і тим паче, коли буде реконструйований цей магазин, вони там хочуть і пікарню розмістити, власні випічку пекти, другий поверх добудувати. Тобто поток клієнтів збільшиться, тому прийняли ми з ними спільне рішення, що все ж таки зробити парковку. Ну,